Повернемося зараз до того, що до нас люди телефонують і запитують різні свої болючі питання. Ви це можете робити так само під час кожного разу, коли бачите нашу студію 050-210-08-98. І до нас був телефонний дзвінок хлопця, що переїхав і має диплом з того боку лінії розмежування, має диплом ДНР, і з цим у Рубіжному стикнувся з величезними проблемами. Тому що закінчив школу-інтернат, тому що отримав папірець, а тут його, скажімо так, футболяють по різних інстанціях. Все це у Рубіжному, тому залучаємо обласну владу до цього обговорення. І от очільник профільного департаменту науки та освіти облдержадміністрації Юрій Стецюк з нами у студії. Будемо обговорювати з ним цю тему. Доброго вам вечора. Доброго. Доброго. Не знаю, типова чи не типова така ситуація, коли дитина вчилася у інтернаті, отримала, скажімо так, атестат зрілості, назвемо це так, по-старому, приїздить, стає переселенцем, бачить, що діла не буде по той бік лінії розмежування, а тут стикається з купою бюрократичних перепонів, одна з яких – його освіта, якої, як виявляється, не було. Ситуація, мабуть, така була, якщо ми її називаємо. І я думаю, що вирішення цієї ситуації є, тому що на це є і документи Міністерства освіти і науки України, є також наші документи, документи Департаменту освіти і науки України, Луганської обласної державної адміністрації на підставі міністерських документів. І я скажу про те, що сьогодні вже багато учнів із непідконтрольної території зареєструвалися у нас на екстернатну форму навчання. Тобто, для чого я це говорю? Справа в тому, що ця робота у нас на контролі. Ця робота сьогодні неформальна. От. Чому? Неформальна – це як? Що ви маєте на увазі? Да, неформальна. Тому що станом на 7 жовтня 2016 року на екстернатну форму навчання вже зареєструвалося 186 учнів із тимчасово непідконтрольних територій. Якщо сказати про міста і райони, в Сєвєродонецьку у нас 11 таких навчальних закладів, які, ми можемо сказати, базові, які будуть проводити це дистанційне або екстернатне навчання з формами дистанційного. В Лисичанську, Біловодському районі, Троїцькому – 3 навчальні заклади. В Станічно-Луганському, Невадарському районі – 2. В усіх інших – по одному навчальному закладу. Я просто хочу сказати про те, що у вересні ми вже почали цю роботу. У нас уже на сьогодні, я повторю, 186 учнів зареєструвалося. Тобто ми з ними працюємо. Це ті учні 9, 10, 11 класу, мабуть, і той, скажімо так, випускник з цієї непідконтрольної території, який вже отримав, я розумію, документ. А ці учні, якщо ми говоримо сьогодні про 11 клас, вони вже, мабуть, отримали документи ЛНР або ДНР у 9 класі, тобто свідоцтво про базову школу. І на сьогодні у нас є вся інформація про те, як вони можуть пройти це екстернатне дистанційне навчання. Що я маю на увазі? По-перше, сайт Міністерства освіти і науки України. Там є окрема сторінка для мешканців Донбасу і Криму. Далі, Департамент освіти і науки Луганської обласної державної адміністрації. У нас також є сторінка і є відповідальна особа за тих дітей, які будуть брати навчання у нас. І в кожному районі і місті ми нещодавно проводили, скажімо так, нараду з керівниками відділів освіти. В кожному районі і місті є відповідальна особа, є сторінка на сайті, яка
дає можливість нашим учням або нашим абітурієнтам майбутнім із непідконтрольної території, ну, скажімо так, продовжити навчання. Я скажу вам так, що сьогодні тільки 7 жовтня, ні, вибачте, 8, да? Ні, 7 жовтня, да, 7 жовтня. День народження Володимира Путіна. О, я не знав, спасибо, що підказали. Да, 7 жовтня. І станом вже на 7 жовтня у нас 186 учнів. Ні в минулому, ні позаминулому році такого не було. Тим паче, що ми приймаємо документи без обмеження терміну. Ми можемо брати документи цих дітей, скажімо так, або випускників, і в листопаді, в грудні, в січні і так далі. От що робити зараз цьому Олександру, який приїхав з непідконтрольної території? У нас просто дуже мало часу залишилося. Я зрозумів, з ним все рішено, все вирішено. Все вирішено вже. Так, все вирішено, так. Чому вирішено, скажімо так, спеціалісти нашого департаменту освіти зустрілися, ось, і, скажімо так, не просто зустрілися, а допомогли. І врахували, що диплом справді отриманий на непідконтрольній території. Є спеціальний алгоритм, коли він може отримати, ну, скажімо так, український документ про освіту. Для цього йому треба, ну, здати ту різницю і так далі. І ми знаємо, що ця людина є сиротою, по-моєму, да? Да. Він має можливість сьогодні знаходитися в інтернаті, вже так і є. Тобто його доля вже вирішена, ми йому допоможемо. Ну, так сталося, хтось так, скажімо так, ну, спочатку, мабуть, можливо, не зміг відповісти на питання і так далі. Но на сьогодні наші вже спеціалісти, я сьогодні розмовляв якраз таки про цю молоду людину, дитину, можна сказати, ще. Його доля вже вирішена. З ним буде все нормально, як і для всіх тих, хто до нас буде звертатися. Незважаючи на те, чи це, скажімо так, учень загальноосвітнього навчального закладу, це чи то учень профтеху, або вищого навчального закладу першого-другого ступенів, або студенти вищих навчальних закладів, є алгоритм, є підстава для того, щоб ми дали можливість цієї людині, молодої, якщо вона сама хоче, допомогти пройти всі ступені. І ще, подивіться, будь ласка, зараз у нас 11 клас, да? І ми розуміємо, що без свідоцтва за 9 клас він не може, скажімо так, ну, отримати той атестат. В термін скорочений, школа йому допоможе, школа вже визначена, має досвід, вона дасть можливість отримати цей документ, а потім вийти на 10-11 клас. Дякуємо вам. Дякуємо Юрію Стецюку і дякуємо за те, що, ну, от є певні зрушення. Мені це приємно знати, що люди можуть обратитися і отримати допомогу. І спасибо вам, що ви звоните. Обов'язково звертайтеся. Контакти всі наші є. І якщо будуть зустрічатися такі випадки, ми їх негайно будемо вирішувати. І, скажімо так, ті, хто непрофесійно ставляться до своїх обов'язків, ми з ними теж будемо розбиратися. Дякуємо, Юрію Стецюку, і вас закликаємо, шановні пані та панове, так, нехай не одразу, нехай не от буквально наступної секунди, наче за клацанням пальців. Ми так не можемо вирішити ваші питання, але ось ця публічність, до якої ви до якої звертаєтеся у нашому живому ефірі, вона інколи допомагає. Інколи допомагає ось так, як хлопцеві, у котрого є, немає нічого, окрім папірця із непідконтрольної території, що він завершив інтернат і його ніде не беруть. Тепер візьмуть, тепер є алгоритм, тепер йому допоможуть, хоча певний час і футболяли по усьому рубіжному. І він просто звідчо зателефонував нам. Не доводіть себе до відчаю, а дивіться телеканал «Лот» і проект «Лот наживо».